26 червня на календарях. Продовжуємо говорити про Всесвітній день боротьби з наркоманією. З цього приводу до нас завітала наша наступна гостя. Це Ірина Штих, психолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Традиційно ви у нас і сьогодні говоримо про те, чи можна боротися з цією залежністю. Що ж таке залежність? На психологічному рівні. І як складно вивести з цього? Взагалі, якщо говорити про наркоманію, у кількох словах можете нам розказати, які ознаки взагалі цієї залежності в людини? Давайте послідовно. Почали про залежність. Так, наркоманія – це один з видів залежної поведінки. Так? Залежна або так звана адиктивна поведінка, адикції, залежності. Це така поведінка, коли людина прагне змінити свій якось такий внутрішній стан, та, стан своєї психіки за допомогою або певних речовин, або певного виду діяльності. І наркоманія – це, власне, зміна свого стану за допомогою психоактивних речовин, які людина приймає. Так, це хімічна залежність. Є залежності поведінкові. Ну, окремо, хімічна залежність – це алкогольна залежність, нікотинова залежність – це легалізовані якби форми залежності, вони дозволяються в суспільстві. Є медикаментозна залежність від транквілізаторів та інших речовин, які викликають звикання так само і потребу постійно вживати їх. І наркотична залежність. Є певна класифікація наркотиків. Ну, проте це якби питання до нарколога, так? Які вони є. А нас цікавить насамперед, як розвивається ця залежність, як вона виникає. Чи вона підлягає якомусь лікуванню чи корекції, так? Виникає за різних причин. Є, щоб, ну, є певний відсоток людей, наприклад, оцінюється як 12-18%, в яких є певний дефіцит нейромедіаторів. Можливо, ви чули серотоніна, дофаміна, є такі ендорфіни, якби гормони щастя ще називають так, та, популярно. От, і є, що в організмі не виробляється їх певна кількість. Така людина тривожна, роздратована, незадоволена, не може знайти якось такого умиротворення, відчуття радості. А кожен хоче радості. Та? Ми так, всі начитали, що ми народились для щастя, та, всі бажаємо один одному радості, хорошого настрою. Такі люди не знаходять. Вони з дитинства такі, десь, скажімо, знервовані, тривожні. От. І якщо так стається якось, що вони пробують наркотичну речовину десь в компанії, десь в підлітковому віці, недостатньо вони стійкі, да, їм запропонували. І їх мозок запам'ятовує це от відчуття ейфорії, щастя, їм здається, от я це знайшов, то що я шукав. Так? І, можливо, тоді виникає, там є різні механізми, це не так дуже швидко, але виникає звикання, виникає бажання повторити та, це відчуття в собі. І розвивається таким чином залежність. Тобто можна сказати, от ви сказали, що кожна людина, вона по-своєму щаслива, що вживання наркотиків, воно якби додаткове щастя. Ну, це така таблеточка щастя. Так? Ми, в принципі, для щастя якби треба трошки постаратися, так? Трошки, напевно, працювати з цим стосунками. Ну, хто нам приносить насамперед щастя? Інші люди, кохання, так? Дружба, сім'я. А ці люди, до речі, люди, які схильні до вживання наркотичних речовин, вони мають певні такі особистісні риси, за якими можна, ну, не скажу передбачити, але які, ну, заважають їм нормально жити і які їх можуть десь наштовхнути або розвинути неготовність до прийому цих речовин. От. А речовина, вона не потребує роботи, да? Вона тут поруч. Людина її прийняла, так. Вона має те, що вона могла би мати через таку довготривалу роботу в стосунках. Тим більше ми говорили буквально кілька хвилин з поліцейськими, що зараз не так складно взагалі це передбати, знайти і відшукати. Ну, якщо все ж таки так трапилося, що людина вживає, як змінюється її поведінка після того, як це сталося вже? Спочатку, може, і непомітно буде для близьких, так? Що ми говоримо про підлітків, про молодих людей. Я дуже частину слухала от розмови з поліцейськими. Дуже багато підлітків, так? Дуже знизився оцей вік, коли вони починають пробувати якісь речовини. Це той же нікотин, той же алкоголь і ті ж доступні, так, для них наркотики.
Спочатку може бути просто такі зміни настрою. Може бути дуже хороший настрій, да, всіх люблю, прийшла дитина додому така весела, задоволена. Угу. Може бути навпаки, замкнена, не хоче спілкуватися, не розповідає батькам, як справи в школі, чи, ну, якщо це доросліша людина, да, як взагалі справи на роботі і так далі. От. Може бути сонлива, раптом впадати в сон, може нічого не їсти, може навпаки нападати такі приступи, що хочу поїсти, так? От зміни в емоціях, зміни в поведінці, такі, які не були до того характерні. Угу. Так, бо зовнішніх факторів не так багато, які можна визначити, як у алкогольне сп'яніння, можливо. Може, наприклад, кінець семестра, може бути, батьки думають, що перевтомлена дитина, угу. Так, може бути. Або поїхала в табір, приїхала, може щось переживає, може думають, якась травма, з кимось посварилася. Тобто ми схильні знаходити собі різні пояснення, так? І батьки, чому так. Ну, от якщо говоримо вже про дітей, то я думаю, багато залежить саме від батьків, тому що це такий вік, вплив і так далі. Чи можна взагалі запобігти вживанню наркотиків саме дітьми? Що батькам треба сказати для того, аби дитина не тягнулася за цим взагалі? Хочеться сказати, що можна, але ми знаємо дуже багато різних випадків і відомих людей в сім'ях, і менш відомих. Коли нібито зовні благополучні сім'ї, діти їх стикаються з цією проблемою. Важко запобігти, але потрібно, як кажете, старатися і пробувати. Якщо ми кажемо про людей, які залежні або схильні до залежності, в них є певні риси. Вони трошки не впевнені в собі, у них може бути занижена самооцінка. Дуже багато таких людей от при описах, ну, при наукових працях, коли аналізують, так пишуть, що вони здатні до схильні до обману, до такої трошки брехливості, фантазування, до уникання відповідальності за свої вчинки, до великого такого впливу. Вони не приймають самостійно рішення, дозволяють приймати рішення за себе. От такі ніби риси, да? І дуже часто це емоційні люди, яким нудно в повсякденному житті. Вони можуть дуже себе взяти руки в кризові ситуації, а повсякденність така їм здається такою мрачнуватою. І вони шукають якісь такі фарби. І от виходячи з цього, можна, ну, допустимо, якби запобігти, привити та які причепити інтереси якісь дитині, якісь заняття. Якщо вона нудиться і особливо нічим зайнятися, чи спорт, чи заняття там мистецтвом, чи танці, чи співи. Тобто, хай би дитина була зайнята. Та? Якщо нудно, вона десь позаймалася в якомусь гуртку, так, чи має якусь мету, чи почитала книжку. Може, це дуже тривіально, але насправді воно так. От, щоб знайти до неї такий підхід, що її цікавить. Щоб вона не, можливо, дитина і ніколи не стикнеться з цією проблемою, а знайде свій інтерес. А можливо, ні. Десь вийшла на вулицю, десь хтось запропонував. Це ж не то, що само по собі трапляється. Фактор впливу, наскільки він грає роль? Дуже великий фактор впливу. Чому саме підліткова проблема? Тому що підлітки існують такі референтні групи, еталоні, які для них важливі. І це не завжди батьки, не завжди дорослі, не завжди вчителі. Це друзі. Так. Тому дуже важливо, з ким дружить. Тут важко передбачити, але можливо саме головне вловити цей момент якогось такого сумніву чи початку, коли можна ще щось змінити. Можна замінити дитині десь різними способами. От щодо змін, взагалі, чи важко людину налаштувати на відмову і як правильно допомогти взагалі залежній людині? Чи можна, наприклад, обійтися і наскільки це реально взагалі розмовами, переконаннями, можливо, це тобі не треба і так далі, ось в такому руслі? Ну, розмови – це, якби, скажімо так, психотерапія десь. Залежно на якій стадії вже ця залежність. Там є різні стадії звикання. Спочатку, якби, виникають гарні відчуття і людина думає, що вона контролює цей процес. Але залежно від того, який це вид наркотику, є різна швидкість і тривалість звикання і виникнення залежності. І коли це вже залежність така, скажімо, як медична проблема, тут розмовами обійтися не можна. Тут потрібно, скажімо, медикаментозний вплив і, звичайно, психотерапевтичний, якщо ми вже говоримо в такому ракурсі. Але це вже на там другій-третій стадії лікування хвороби. Спочатку там детоксикація, лікування таке інтенсивне і так далі. Без цього все рівно не можна обійтись. Хоч хтось вважає, що можна тільки, як кажеться, розмовним жанром. Но на початку, і коли це дуже референтні, дуже важливі для людини особи,
Ну тут як слово наше впаде, да, чи воно вплине. Ну самому дуже важко вийти з цього. От якщо говоримо про якусь терапію, про лікування, чи є ризики людину, яку лікували від наркозалежності, що вона знову повернеться до цієї справи, і чи взагалі бувають колишні наркомани? Як ви думаєте? Ну, це така, скажімо, особиста, може, думка. Колишніх швидше всього не буває. Тобто таким людям, які колись вже пробували, вони повинні розуміти, що вони на цьому гачку знаходяться все життя. Це так, як і колишні алкоголіки. Є люди, які лікувалися чи кодувалися, вони не п'ють, але на будь-який момент і невідомо коли можуть зірватися з цього. І якщо вони розуміють, тут якби вся терапія починається з того, щоб людина усвідомила. Як правило, ніхто не визнає за собою. Всі думають, я можу лишити хоч завтра, хоч зараз. Так, і це є найгірше. Коли вже визнає, що я хворий, допоможіть мені, це перший крок. Але, в принципі, дуже мало хворих, які самі можуть відмовитися. За статистикою, якщо тільки перекривається прийом наркотичних речовин, да, просто ізолюється від цього, тільки 1-3% може після цього не вживати. Це дуже маленький відсоток, враховуючи, скільки їх є. От, а як правило, потрібна допомога. І там, ну, є ряд таких кроків, які можна, якщо людина перша визнала, що вона хоче вийти з цієї залежності, і далі, що вона має робити, як. Ну, дуже багато залежить від самої особистості. Якщо говоримо про підлітків, звичайно, що в них ще нервова система не сформована до кінця, і саморегуляція ще не працює в дорослих людей. Тут обов'язково потрібна допомога зовні. За групи наркоманів, чи можна їх розділити, до прикладу, на позитивну прихильність? Це ті, хто шукає задоволення, гарний настрій, ейфорію, можливо, і негативну, це які, щоб позбутися від проблем, від депресії, кудись втекти, можливо, від самого себе. Знаєте, починається воно по-різному, закінчується воно однаково, скажімо. Так? Якщо різні групи, допустимо, десь забезпечені такі верстви, які можуть собі діставати десь дорожче, так, речовини, і вживати їх для, ну, якби, різноманітності своїх станів хороших, та поліпшення настрою, викликати цю ж ейфорію, любові до всього світу і так далі. Хто, друга, да, категорія, ви казали, що якби спасається, рятується від страждання, від болі, це переважна причина того, що вживають наркотики. Ну, це, як правило, вже більш доросла категорія, які пережили, можливо, якусь травму, розлучення, самотність. І таким чином вони хочуть позбутися болі. Власне, принцип дії деяких наркотиків в тому, що вони схожі за дією до нейромедіаторів, того ж дофаміна і серотоніна, і які викликають це відчуття щастя і гамують біль. Бо серотонін, він не дає больовим рецепторам проявлятися, він їх блокує. І точно таким чином діють деякі наркотичні речовини, блокують рецептори болі. Болю. І людина почуває себе краще. І, звичайно, вона вертається до цього стану. От, може починатися таким чином, може починатися іншим. Хтось тікає від болі, хтось прямує до задоволення, але в кінці, як кажеться, шлагбаум один у них. Тому що далі вже такий, скажімо, ну, хворий наркоман, хвора людина, вона приймає наркотики тільки для того, щоб зняти це страждання. Щоб позбутися цього болю. Там вже немає взагалі-то мотива радості і мотива задоволення. Ну також там залежить від того, яка це речовина. Так. До чого він, да, від чого він, власне, залежний. Угу. Там ще диференціюється по речовинах. Так, говоримо про те, що спочатку людина шукає якесь щастя, задоволення, а потім приходить до того, що просто фізично не може без того жити. Скажіть, будь ласка, що страшніше, психологічна залежність чи ось така фізична? Взагалі вони паралельно розвиваються, тому що залежність, вона завжди якби психологічна, воно навіть виникає спочатку як психологічна залежність, та від хороших відчуттів, а далі вже фізична, коли розвивається абстинентний синдром, коли людина погано себе дуже, ото, що називається ломкою, погано себе почуває, якщо вона не прийняла цієї речовини. От, ну, психологія, якщо фізично десь можна зняти якимись іншими речовинами, ліками, є певний перелік, як їм допомагають в клініках і все, це більше питання якби до лікаря, але щодо психологічної залежності, тут важче, тут, власне, і має працювати, якщо людина хоче, якщо вона шукає виходу психотерапевт, який би міг трошечки, скажімо,
якийсь супровід такий зробити, допомогти людині. При умові, якщо вона хоче. Якщо немає внутрішньої мотивації, це дуже важкі випадки. От якраз в мене питання дотичне. Як ви вважаєте, чи часто люди ось добровільно все ж таки йдуть на лікування і позбавляються наркозалежності? Не можу і в яких сказати, ситуаціях, можливо, що може змусити людину це зробити? Ну, якийсь такий, знаєте, момент життя, якийсь інсайт мусить відбутися, коли вона раптом усвідомить, якщо є ще, скажімо, чим усвідомити. Правда, тому що багато людей залежних вважають, ну, бравірують цим, вважають, що це якийсь елемент культури, що це взагалі так дуже класно, що так тут нічого всі страшного немає, так? Що я тільки, от мене там нічого не болить, так? Тому що вони ж знеболювальні. От, я маю якісь творчі ідеї, це дуже поширено, ну, скажімо, в шоу-бізнесі, знову ж таки, коли є якісь творчі зайсті, таким чином себе стимулюють, і навіть певні види музики, які пишуться тільки під певними речовинами. Так? От, і якщо людина вважає, що це нормально, то вона і не звернеться. Але бувають такі якісь критичні моменти, коли втрачає дуже близьку людину, так? Або коли десь побачила себе зі сторони, в що вона перетворилася. От коли от йде самоусвідомлення, тоді може звернутися. Ну і на цьому тлі можна проводити роботу. Ну, це мають бути дуже висококваліфіковані фахівці, так? Але це робиться, це можна, є. Ну, головне бажання. Головне бажання в цьому. І там є ще багато таких моментів, що потрібно, щоб була підтримка близьких. Дуже важко, якщо людина самотня, потрібно абсолютно ізолювати від того товариства, в якому вона крутилася, та, з ким вона вживала. Це дуже часто буває, людина може витримувати якийсь певний час, місяці, роки, зустрічає когось. Ну, про найменше спокусів, можливо. Так, обходити ці місця, де можуть знаходитись речовини, ті ж аптеки, просто зайти, допустимо, за якимись краплями вніс в аптеку, і може людину спровокувати вже до прийому речовин. Так? І ну, от підтримка дуже важлива. Важливо, якби не перебувати в ізоляції, не залишатися в самотності. І пам'ятати якісь речі, наприклад, що ну, от жити в цьому ж моменті, який зараз. Тому що, здається, я там не витримаю 3 місяці чи півроку, а один день, а потім ще один день. Да? День нібито можна витримати. І ось якимось таким чином. Дуже допомагає, ну, допустимо, ну, не будемо про релігію, ну, комусь молитва, комусь медитація, так? Є навіть певні форми якісь масажу, які можуть допомогти в цьому періоді вийти. Таке багато є речей, це треба шукати для себе. Якщо хотіти, завжди можна знайти допомогу. От говорили ми про групи шукачів щастя і саме ухилення від проблем, можливо, ще мене цікавить група, чи можна наркозалежних людей поділити на групи от від еліти, так би мовити, до низів, в якому середовищі, чи і в тому поширена наркоманія? Так, поширення в усіх. В усіх середовищах. Воно не залежить від матеріальної забезпеченості. Тут проблема тільки в якби мотивації. Хто десь, допустимо, ну, дуже, якщо можна сказати, обділений десь долею в матеріальному сенсі, в можливостях, а молодь спілкується, вони також хочуть якісь, скажімо, речі, якісь підтвердження свого статусу не можуть, може на десь на тлі заздрощів чи незадоволення, так, чи то, що в тебе щось не вдається, як полегшення свого стану. Але не маєш можливості, використовуєш якісь дуже, скажімо, важкі або саморобні наркотики, які викликають швидке звикання і дуже, скажімо, час смерті, він просто швидший в тих, хто поганими наркотиками, якщо можна взагалі так говорити, він швидше, ніж ті, хто якісь, можливо, очищені, можливо, з меншою кількістю, скажімо, там, якихось отруйних речовин. От. Але, в принципі, не ризиковані, або, скажімо, під ризиком знаходяться всі верстви населення, всі сім'ї. Тут десь бути спокійним. Тут тільки ті сім'ї, де, ну, можливо, скажімо, не від благополуччя, а від стосунків, від, скажімо, панування любові в сім'ях, уваги один до одного, впевненості, що тебе захистять, та в хорошому сенсі не відкуплять, тому що це не лікує, да, скажімо, не вирішує саму проблему. А то, що тебе підтримають морально, і то, що тебе люблять, оце ще може бути таким гальмом.
Також от у мене назріло питання, от говорили, що з молодих років, переважно десь в юнацтві, спробувати тягнуться молодь наркотичні речовини. Наскільки необхідні от профілактичні бесіди, можливо, в навчальних закладах, так і психолог, і нарколог, можливо, інші якісь спеціалісти, наскільки це важливо? Потрібно. Щоб дітьми про це говорили. Потрібно. Як чим більше говориш, тим більше, якби воно на слуху, але ця проблема є. І замовчування проблеми не вирішить її. Щоб цього не ми не говорили, вони не почули. Вони почують зараз доступ до інформації дуже, скажімо, такий швидкий. Потрібно розмовляти, потрібно проводити якісь тренінги, тренінги спілкування між дітьми в середовищі дітей, так, школярів. Це то, що, як правило, може робити шкільний психолог. Щоб вони могли висловлюватися, щоб вони не боялися сказати про свої бажання, про свій стан, описувати свої емоції. Якщо бачать батьки, вчителі, психологи, що самотня дитина, вона може шукати вихід цієї самотності, він може бути будь-який. Звичайно, що потрібно інформувати, як кажуть, інформований, то ти озброєний, ти хоча б знаєш, чим ти ризикуєш. І дуже часто, я помічаю, я дуже люблю фільми, кіно, я часто дивлюся, побутує таке легке ставлення до наркотиків. І десь, можливо, пропаганда навіть. От, можливо, навіть музичні кліпи, де там різна тематика така, чи впливає воно якось? Так, воно якби так, так легко, весело, з гумором, молодь, вона собі повеселилась, і все буде хорошо, нічого страшного не сталося, це так прийнято, якісь спогади про молодь, буває, наприклад, десь в сім'ї, якась історія в сім'ї, і старші батьки собі згадують, як вони там покурили в молодості, як то смішно, весело, і вони згадали, і все хорошо. Воно в фільмі то добре. Але в реальності це дуже небезпечні речі. Я вчора перегортала книги такі, що стосуються мозку, залежності, так, нервової системи. Описані випадки, коли студентка хотіла писала свою дипломну роботу про наркотичні речовини, про екстазі, і вирішила, що все треба попробувати. І от на даний момент вона настільки тяжко на неї вплинула одна таблетка, що в неї відмерли частини кори, і вона вже нічого не пише. Це людина, яка вже інвалід. От попробувала, і для чого? Так? Тобто для кого, комусь нічого, в когось не виникає залежність, а в когось виникає, це ще дуже індивідуально. Можуть бути схильні до залежності. Ну, є різні, є від мобільних телефонів, від інтернету, харчові залежності, трудоголізм – це теж залежність. От є люди, в які можуть впадати в залежність від чогось, від когось чи від якогось видру. І від речовин так само, хімічна залежність так само може виникати. Ми дякуємо вам за розмову, і наостанок, можливо, ще якісь побажання. Побажання можна побажати тільки бути здоровими, бути щасливими без штучної зміни свого стану, бути щасливими в спілкуванні, бути щасливими в природі, з людьми і залишатися здоровими. Дякуємо вам за розмову, надзвичайно приємно, як завжди було бачити вас в нашій студії. Ну, а я нагадаю нашим глядачам, Ірина Штих, психолог, в нас була сьогодні Всесвітній день боротьби з наркоманією. Про це ми сьогодні і говорили. Цю розмову традиційно шукайте на нашому YouTube-каналі. Сьогодні вже телекомпанія М-студіо, там називаємося, прощаємося з гостею, але не прощаємося із вами. До 10:30 ми в ефірі прямому на телеканалі М-студіо.